Із політичним сьогоденням країни ознайомила представників засобів масової інформації Бердичева і Чуднова Олена Бондаренко. Зі слів депутата Верховної Ради України від блоку Юлії Тимошенко, вона хотіла донести до журналістів кілька меседжів. Головним серед них виглядала розповідь про початок Юлії Тимошенко та її політичною силою боротьби за президентське крісло. Народна обраниця зупинилася на змінах до Конституції України, що їх пропонує блок Юлії Тимошенко. Серед іншого, Олена Бондаренко наголосила на необхідності розмежування повноважень вищих гілок влади та реформування судової системи. Докорінних змін, на думку лідера та членів БЮТ, потребує і система органів місцевого самоврядування. У планах блоку Юлії Тимошенко стати на захист так званих міноритарних акціонерів – тих, хто володіє незначною кількістю акцій певного підприємства чи товариства. У майбутній Конституції прибічники Юлії Тимошенко хочуть узаконити проведення виборів на основі відкритих партійних списків та відмінити будь-яку недоторканність. Журналістів цікавило, якими будуть перші кроки бютівців до виборів, як зробити так, щоб Конституцію нарешті перестали відверто ігнорувати, чи велися все ж таки переговори з партією регіонів щодо утворення коаліції, і чому цей союз розвалився, так і не утворившись. Я хочу нагадати, що іще коли були такі спроби вестися відповідні переговори, наскільки я пам'ятаю, це було восени минулого року, на одному з телеканалів, по-моєму, навіть у того ж преснопам'ятного Шустера, Юлія Тимошенко заявила, що переговори ведуться, партія регіонів пропонує обирати президента парламентом, і ми не згодні із такою постановкою питання. Власне, це не нове, це всі ви знаєте, це було і це було на всю Україну, тому нічого нового в цьому сенсі я не сказала. Звичайно, наша позиція не змінилася. Наступний момент. Ми були проти пролонгації повноважень депутатів Верховної Ради на 2 роки, як пропонували наші суб'єкти переговорного процесу, колишні тепер уже партнери по переговорах. Ну і нарешті останній, так сказати, момент був камінь спотикання, коли Віктор Федорович, не будучи, очевидно, впевненим в своїх можливостях пройти навіть через парламент, в разі якби ми погодилися, а він бачив, що ми не погоджуємося, запропонував іще одну фантастичну норму. Кандидат в президенти України повинен бути старшим 50 років. Ну, ви ж самі розумієте, що Юлія Володимирівна у нас молода дама, їй нема 50 років. Тобто, навіщо це робилось, зрозуміло. Залишалось іще тільки внести в Конституцію, що він повинен не бути жіночої статі, не повинен бути прем'єр-міністром і не носити косу. І тоді, іще ростом під 2 метри. Тоді вже все в порядку, і ясно було би, хто, очевидно, має бути автоматично. Серед іншого прозвучало питання і про те, кого ж бачать у блоці Юлії Тимошенко своїми союзниками. Запевнивши, що говорить без будь-якої патетики, Олена Бондаренко відповіла: – це український народ.